Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні наша розповідь про місто Рівне. Рівне стало центром обговорення реформ житлово-комунального господарства. Понад 25 фахівців ділилися досвідом, обговорювали законодавчі ініціативи. Зокрема, ті, що стосуються ОСББ, впорядкування населених пунктів, управління житловим фондом. Але для реалізації усіх задумів бракує грошей. Їх вишукують з грантів або долучають громаду. Нині це єдина альтернатива, кажуть експерти. У Рівному почали з оновлення тепломереж, адже втрати тепла сягали 50%. Ми вже 5 років міняємо теплотраси на труби попередньо ізольовані. Це поліуретанова, так сказати, утеплення, яка ізолюючий матеріал, яка забезпечує довговічність даної труби і мінімальні втрати по довжині теплоносія. Ця котельня постачає тепло до 40% будинків у місті. Вона працює вже понад 35 років. Щоб збільшити коефіцієнт корисної дії, застаріле обладнання повністю замінили. Тепер заощаджують і газ, і електроенергію. За минулий тільки опалювальний сезон удалось нам зекономити природного газу на 2,5 мільйона, тобто це 25% від потреби, яку споживає дана котельня. І електроенергії на 63% від потреби. Всього протягом цього опалювального сезону економія становила близько 5 мільйонів гривень. Такими темпами модернізація окупиться всього за 5 років. І далі в нашій програмі ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Рівного Володимиром Хумком. Доброго дня, пане Володимире. Дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися. Добрий день. Володимире Євгеновичу, сьогодні відбувається засідання секції Асоціації міст України в Рівному. Ви є членом правління асоціації. Як ви вважаєте, чи відіграє вона суттєву роль для місцевого самоврядування? Я дійсно член правління, і ви знаєте, з моєї точки зору, це єдиний надійний орган, який зараз захищає інтереси міських голів і територіальних громад. Багато інтересів у кабіна свої, у міністерства свої, у територіальної громади або місцеве самоврядування свої, і хтось повинен якимось чином донести ці інтереси безпосередньо до президента, до прем'єр-міністра. Я думаю, що кращої інституції, ніж асоціація, немає зараз в Україні. І у керівництві асоціації професіонали, які займаються цим не один рік, є свої пропозиції, є свої доробки до законодавчих актів, і є свої погляди, які не завжди співпадають з поглядом Кабінету міністрів. І, власне кажучи, я думаю, що якщо переможе якась середина, то все-таки ближче до нашої позиції. В крайньому разі я на асоціацію покладаю великі надії. Пане Володимире, що сьогодні робить міська влада для покращення стану житлово-комунального господарства? Тема настільки об'ємна, що якби ми з вами почали сьогодні розмовляти в обід, то, напевно, до завтра до обіду лише закінчили. Може, я трохи перебільшую, але по галузях. Ну, непоганий прогрес у нас в галузі теплопостачання. Попри всі загальні проблеми, зношення мереж та інше, у нас працює зараз дві потужних когенераційних котельні. Ми фактично зараз з цими когенераційними, власне кажучи, ТЕЦ, а не котельні, можемо охопити приблизно десь 70-80% території міста. За минулий рік ми здали дві котельні на щепу. Таким чином, хоча б можемо утилізувати все те, що колись спалювалося в межах міста, а може й за його межами. Ми зараз виграли два тендера. Один тендер – це за участю ПРООН по модернізації або переводу на автономне опалення міської дитячої лікарні і поліклініки. І другий тендер по програмі місцевого підтримки місцевого середування – це по влаштуванню автономного опалення і взагалі утеплення будинку культури текстильників, який для нас дуже важливий і який забирає багато коштів на те, щоб його обігрівати взимку. Ви знаєте, що у нас працює прекрасна котельня, яка обслуговує міську лікарню, міську поліклініку і родильний будинок. Таким чином, я вам скажу, що по генеруючим об'єктам, я думаю, що ми виглядаємо навіть на рівні таких європейських стандартів досить непогано. Є проблеми з мережами, працюємо над цим, але у крайньому разі в цьому році ми без кредитів пройшли опалювальний сезон, без будь-якої аварійності. Були нарікання, десь з повітря не спустили, десь при запуску тепла, але в цілому серйозних пошкоджень мереж чи якихось таких серйозних ексцесів у нас з опалення не було. Наступний крок – це перехід до управляючих компаній. От сьогодні ми зустрічалися на цьому ж семінарі з представником Мінофранківська. Вони цей крок зробили. Є досягнення, є помилки. Ми домовились про зустріч. Хотілося б так, щоб на чужих помилках вчитись, а все, що краще, взяти собі. У крайньому разі дуже важливо –
в зв'язку з відродженням такої інституції, як, ну, колись казали, домком, дуже важливо спілкування з мешканцями безпосередньо. Таким чином, щоб мешканці разом з нами відчували, чого нам не вистачає, що ми робимо, і якщо в нас є якісь недопрацювання з об'єктивних причин, щоб мешканці були на нашому боці. Це важко досягти, але у крайньому разі в цьому рухаємося. У нас є проблеми з водопостачанням фінансового характеру, мова йде про тарифи, і Асоціація міст України, яка засідала на минулому тижні, направила звернення до Кабінету міністрів, тому що ситуація по водоканалам всієї України складається надзвичайно критична. Розумію, тарифи високі, мешканці на межі можливості оплачувати такі тарифи, але треба думати туди або якісь заліки, так як робиться в теплопостачанні, на різницю тарифів, або може повернутись до дотації на якийсь період, або вдосконалити надання пільг і субсидій, таке інше. Є декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Одне очевидно, що водоканали так далі існувати не можуть, тому що всі в боргах по вуха. За два роки, за які не піднімались тарифи, попри непопулярність ідеї самої, все-таки треба щось робити. Як і для будь-якого міста, для Рівного є дуже важливими соціальна робота, соціальний напрям. Скажіть, будь ласка, які вже проекти, можливо, реалізовані і над чим працює міська влада зараз? Чотири основних напрямка, основних таких глобальних. Перше – це міська програма «Ветеран». В цьому році з бюджету міста виділено 846 тисяч гривень, це приблизно на 50 тисяч більше, ніж в минулому році. Друга – це програма підтримки інвалідів. В цьому році ми на фінансування цієї програми збільшили коштів вдвічі – з 450 тисяч до 800, майже вдвічі. Ну і маємо два реабілітаційних центри для малозахищених верств населення. Приблизно 900 чоловік стоять там на обліку, ми його фінансуємо, утримуємо, це на вулиці Дубенській, і для підтримки інвалідів з рухомим апаратом. Приблизно 450 чоловік стоять на обліку, центр працює також в центрі міста, на першому поверсі, дуже добре до нього добиратися, і маємо і на меті і далі, бо і фінансувати ці центри. Була прийнята така програма в державі, що ніби передбачалось ліквідувати, у крайньому разі для інвалідів, але слава Богу, ми ці центри зберегли, і зараз ці два центри в місті Рівному працюють. Оце таких основних чотири напрямки, по яким ми працюємо. Попри скруту, попри проблеми з бюджетом, ці програми фінансуватись будуть завжди. І от по інвалідам ми навіть в цьому році збільшили допомогу, будуть спеціальні премії, а такі заохочувальні бонуси для тих, хто підтримує інвалідів, будуть додаткові доплати для інвалідів. Це ми вирішили під час проведення круглого столу з представниками інвалідських громадських організацій. Який на сьогодні є основний вектор співпраці міської влади і бізнесу? Чи створюються робочі місця нові? Є декілька напрямків, по яких ми працюємо. У нас працює єдиний дозвільний центр, досить ефективно. Поки що його розміри задовольняють ті об'єми заявок, які надходять. І друге, у нас працює програма підтримки малого і середнього бізнесу. Не всі можуть потрапити в цю програму, там є обмеження, але ті, хто потрапляє в програму, ми компенсуємо відсотки по кредитах таким чином, щоб зробити трошки полегшити, наскільки це можливо, життя малого і середнього бізнесу. Був період, коли ми зменшували орендні ставки, таке інше, для того, щоб якимось чином стимулювати малий і середній бізнес. У крайньому разі, з огляду на ті показники, які ми маємо, ми виглядаємо тут досить пристойно на фоні міст, які нас оточують. Ну і далі будемо в цьому напрямку працювати. У крайньому разі, бізнесмен, якщо їм потрібно, до міського голови може потрапити прямо в кабінет без, знаєте, такої бюрократичної волокіти, щоб там чекати місяць чи щось таке інше. Якщо є проблема, я готовий сам вирішувати це. Я в цілому думаю, що такий клімат бізнесовий у нас в місті Рівному досить непоганий, ну хоча б з тої точки зору, що ми увійшли в десятку, як ви знаєте, по рейтингу, в десятку кращих міст України по веденню бізнесу. Якраз в номінації саме веденню бізнесу, бо, наприклад, одне із сусідніх міст війшло там по туризму, ще по чомусь, у нас саме по малому і середньому бізнесу. Володимире Євгеновичу, чи вистачає в міській казні грошей для розвитку міста на 2012 рік? І чи вдається міській владі залучати додаткові кошти? Складне питання і дуже актуальне стосовно бюджету. Найбільша проблема – це делеговані повноваження. Я думаю, що будь-якому меру би задали це питання. Він почав саме цього, тому що стало вже в державі традицією недофінансовувати делеговані державою повноваження. Для нас це суттєва цифра, в цьому році ми недоотримаємо більше 30 мільйонів. Таку суму нам перекрити дуже важко, і я сподіваюся, що те доручення, яке дав президент щодо можливого перегляду бюджету,
призведе до того, що буде переглянутий бюджет саме на користь територіальних громад, тому що от асоціація засідала на минулому тижні в Києві, і ми зробили звернення до прем'єр-міністра, щоб все-таки врахували наші інтереси. Ми розуміємо скруту в державі, розуміємо непростий період, але хоча б частину тих коштів все-таки було бажано повернути місцевим громадам. Ну, основна надія щодо збільшення нашого бюджету – це розвиток промисловості. Так сталося, до речі, в цьому році деякі речі стихійно. Перевели залізничну станцію в Рівно, збільшили доходи нашого бюджету. Бюджет розвитку, якщо не буде дуже великий, але збереже свої розміри хоча б на тому рівні, який був. Все б це нас влаштувало. Якби ще от, вирішити питання з делегованим повноваженням, в принципі, з цим бюджетом цей рік може прожити нормально. Чи вдається сьогодні органам місцевого самоврядування знайти порозуміння і побудувати розумний політичний діалог з владою? Ну, влада – це досить широке поняття, але я думаю, що ви мали на увазі саме обласну владу, бо вона для мене або для міста найближча. Ви знаєте, можливо, із суб'єктивних причин, але в нас конструктивний, хороший діалог з головою обласної ради, обласної адміністрації. І ви бачите по наслідкам, 14 школ ми будували разом, стадіон зараз будемо будувати разом. У нас є багато планів спільних, от, разом втілювали і по сміттєпереробному заводу, і зараз по кіноконцертному залу, і таке інше. Тобто тут нарікати нема на що. Ніяких політичних моментів, виключно ділова, конструктивна позиція обласної влади, і нас це дуже влаштовує. В будь-якому разі, ви знаєте, я можу в будь-який момент перезвонити губернатору і вирішити питання, якщо воно можливе до вирішення, в будь-який момент, прямий телефон, і ми в день по декілька разів спілкуємось. Так що тут, як ще раз, було б так, як є, було б добре. Дякую Володимиру Євгеновичу за інтерв'ю. Це був Володимир Хомко, міський голова Рівного. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс. Корисна ділова інформація». Дякую за увагу. Побачимось. Партнер показу «Український бізнес-ресурс».